Вітаю ранок четверга, час економіки на п'ятому. У студії Тамара Мішина. Сьогодні у випуску. Швейцарія більше не офшор. Бюджет 2013 – усі шанси на невиконання. Роздрібна торгівля в Україні зростає. Міліція та Феофанія розтрати їх об'єднали. Швейцарія стала 58-ю країною, що підписала Конвенцію про взаємне адміністративне сприяння з податкових питань, повідомляє прес-служба Організації економічного співробітництва та розвитку ОЕСР. Відтепер альпійська країна, яка століттями приваблювала всіх, хто не бажав ділитися доходами з державою, більше не офшор. Швейцарський уряд зобов'язався з ОЕСР всіма силами боротися з неплатниками податків, а також розкривати горизвісну банківську таємницю. Нагадаю, саме через небажання скасовувати банківську таємницю останнім часом Швейцарія перебувала під тиском Євросоюзу. У січні цього року єврокомісар з податкових питань Альгірда Сементей заявив, що у Берна є півроку, аби привести свої закони у відповідність з податковою системою ЄС. Інакше до країни будуть застосовані відповідні санкції. Наразі Берн погодився змінити частину податкових законів, зокрема щодо надання інформації про клієнта за запитом. Переговори ще по кількох нормативних актах тривають. Рішення про остаточне приєднання країни до конвенції буде прийнято за підсумками голосування у парламенті. Як бачимо, ОЕСР продовжує наполегливо впроваджувати свою антиофшорну політику. Раніше організації вдалося пов'язати співпрацю з боротьбі з ухилянням від сплати податків таким популярним серед олігархів країнам, як Кіпр та Мальта. У планах припинити відтік капіталів до Шрі-Ланки. А от державний бюджет України у 2013 році має усі шанси залишитись невиконаним. Такі висновки Рахункової палати, що контролює правомірність наповнення держскарбниці. Так, у першому півріччі поточного року рівень виконання доходів держбюджету становив 43,7%, що майже на 3 відсоткові пункти менше середньої частки доходів першого півріччя в 2009-2012 роках. Низький рівень надходження доходів у першому півріччі нинішнього року свідчить про збільшення ризику їх невиконання за рік в цілому, наголошують експерти Рахункової палати. За даними відомства, до загального фонду держбюджету у січні-червні 2013 року надійшло 142 мільярди 357 мільйонів гривень, тобто лише 45% від річного плану. У той же час видатки загального фонду за цей період становили 167 мільярдів 295 мільйонів гривень. В результаті держбюджет у першому півріччі 2013-го був виконаний з дефіцитом у 22 мільярди 741 мільйон гривень. Роздрібна торгівля в Україні зросла майже на 10% порівняно з аналогічним періодом минулого року, повідомляє Держстат. Найбільше зростання зафіксовано у Волинській області – 12,5%. На другому місці – Київщина – понад 12%. Замикають трійку лідерів Севастополь та Запорізька область – 12,2%. Обіг роздрібної торгівлі у Києві у січні-березні зріс майже на 11,5%. Український нафтопровід зацікавив Єврокомісію. Опублікований список 250 пріоритетних інфраструктурних проєктів на 2014-2020 роки для Євросоюзу. У їх числі газопровід Броди-Адамове. Також до списку увійшли інші проєкти на території колишніх республік СРСР. Планується співпраця Євросоюзу з Грузією, Туркменією та Азербайджаном. У Європі і на Близькому Сході Євросоюз планує працювати з такими країнами, як Швейцарія, Норвегія, Алжир, Туреччина, Сербія, Чорногорія, Боснія і Герцеговина та Ізраїль. Спільні програми Росії та ЄС у список не включені. Значна частина проєктів стосується передачі та зберігання електроенергії. 100 пунктів списку – газо- та нафтопроводи. На допомогу в реалізації ключових програм може бути виділено до 6 мільярдів євро. Міліція накупила авто ще на 4 мільйони. Регіональні органи Держслужби охорони уклали низку угод на придбання легковиків на суму понад 3,5 мільйона гривень, повідомляє вісник державних закупівель. Харківський автопарк поповнився на 20 новеньких Peugeot 301, а ось у Чернівецьку область поїхало всього 5 французів. При цьому вартість автомобілів для харківських охоронців становила 129 тисяч гривень за штуку, а для чернівецьких – 108 тисяч гривень. Вінницькі держслужбовці виявилися скромнішими. Там закупили 6 автомобілів за «Сланус». З урахуванням цих закупівель місцеві органи Держслужби охорони у серпні-жовтні придбали легкові автомобілі на понад 13,5 мільйонів гривень. Слід за міліцією витрачати державні кошти почали медики. Феофанія отоварилися рушниками та рулетами майже на 2 мільйона. Так, за 106 тисяч гривень придбано 9 тисяч упаковок паперових рушників. Також клініка придбала найдорожчі тканинні рулети, квадратний метр яких коштує 830 гривень. Окрім цього, придбано медичні меблі, запчастини та різне комп'ютерне устаткування. Загалом у 2013 році Феофанія провела тендери на 243,5 мільйона гривень.
І це було останнє повідомлення випуску. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного дня і фінансових успіхів.